5 навчальних модулів з професійними тренерами. Останнє заняття проводить декан Київської бізнес-школи Михайло Крікунов. Тема уроку – мислення. Критическое, это инновационное, это креативное и системное мышление. Поможет им стать менее управляемыми. Потому что критическое мышление – такой предохранитель, который мы включаем для того, чтобы ослабить воздействие манипуляции на себя. Освітню програму STEAM Camp у нашому місті реалізує фонд розвитку Маріуполя за підтримки групи Мединвест. Мета проєкту – покращити якість викладання точних наук. Тому в програмі беруть участь учителі фізики, хімії, математики та інформатики. Усього близько 150 педагогів. Серед них і пані Олена. Каже, вже вирішила, як застосує нові знання в роботі. На уроках можна просчитати, скільки буде стоїти стоїмость ремонту собственної кімнати. Опять же, мы посчитаем периметр, посчитаем плинтус, да, посчитаем стоимость обоев или площадь стен. То есть больше практики. Учителі опанували мультимедійні засоби та онлайн-платформи, навчилися розробляти ігрові та прикладні заняття. Ірина також вже розпочала готувати свій перший інноваційний урок. На сьогоднішній час у мене відео навчальне, потім я зробила висновки з уроку у вигляді. Є такий WordWall, засоб вибір питання, у вигляді там карта або колеса фортуни, або якийсь там скриньок. Усі наробки викладачі розмістять на спеціальному сайті, і кожен зможе використати їх у своїй роботі, кажуть організатори. Найкращі заняття отримають відзнаку. Те, хто створив найінноваційніші уроки і применив як можна більше елементів, в тому числі діджиталізації, які не освоїли во время обучающего курса. І 30 числа у нас состоится фінальне мероприятие. Проєкт STEAM Camp одночасно діє в Маріуполі, Запоріжжі та Кривому Розі. Валентина Чурікова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».